пескарний. Так, це в нас що? Обітаємий остров. Це, ну, я поки не записую, ні. Це взагалі не моду. Оце остров обітаємий. Так. Так, оце море в нас, да? Угу. Дальше дивимось. Пещера. Де пещера? Пещера. А хто то в пещері? Спить якась людина. Людина, сніжна людина, да? Ні. А яка? Це обична людина. Хорошо, да. Чайки. Чайки. Яки? Хмари. Сонечко. Сонечко. Пальма, там кокоси. Пальма, кокоси. Ти видаєш, як рубаєш. Рубає топором, да? Дрова. Да. Так, далі. А оце такий пеньок, і там йому просили, а вогонь не вигли. І тут м'ясо свинятина. Свинятина? Бабуся, ти чула? Тіма каже, м'ясо свинятину жарить. Свинятину. Шашлики і свині, може? Так. Ну нехай, вони м'ясо свинятину жарить. А це чувачок, дивись, наївся свинятини, і в нього живіт заболів. Ні. Ні, а що? А оце що? Оце. Оце ще одна кроваді з собою. Понятно. А, це ж два чоловічка, да? Да. Один тут спить, другий тут. Так вони що, виходить, свиню десь піймали, да? Да, там не обітає. Так а де ж свиня на обітаємому острові з'явилась? А вони пливли, у них на кораблі була і завод там, де свині, і вони одну в'яли, і були. І свинюю на остров приплили, чи що? Да. Свинятина, давай, ладно. На свиню побігли.